Ну, масштабна реконструкція триває в Тернополі. Там археологи виявили сенсаційні знахідки, які допоможуть місту принадити більше туристів. Чим цього разу здивували вчені, розкажуть наші кореспонденти. Справа і ззаді від мене залишки оборонної стіни міста Тернополя. Її товщина 3 метри. Висота сягала от якраз вершини цоколя замкового палацу, то вона ще була вища так метрів на 3-4. Що було за стіною? Ну, поки що не знаємо відповіді, треба копати. Ці руїни замку, побудованого у 16 столітті, знайшли просто в середмісті сучасного Тернополя. Реконструкцію почали минулого літа з розкопок. Те, що археологам уже вдалося виявити, їх неабияк здивувало. На південно-західному куті замку ми простежили тротуар 19 століття. Але поверх того тротуару ми знайшли трипільську кераміку. За всіма правилами, за всіма канонами, вона, і навіть логічно, вона б мала йти під тою вимосткою і значно глибше. А вона була поверх. Така археологічна загадка загнала вчених у глухий кут, але вона виявилася не єдиною. Ми знайшли культурний шар неруханий черняхівської культури, 3-4 століття нашої ери. Звідки тут культурний шар черняхівської культури? Я займаюся черняхівською культурою. Коли колегам дзвонив і каже, от такі речі, ну, пожартували, каже, ну що ж, відкриття завжди має бути якесь. Археологи припускають, це могло бути городище часів черняхівської культури. До речі, по всій країні таких історичних пам'яток лише 3, і всі на півдні. Вчені дійшли висновку, що Тернопіль значно старіший, ніж вважалося раніше. Вони впевнені, йдеться щонайменше про кілька століть. Ці сенсаційні знахідки, кажуть у мерії, стануть чудовим доповненням до нового історичного образу міста. Відтворення історичного обличчя Тернополя має декілька таких фаз. Передусім нас цікавить реконструкція замку, Тернопільського замку, і створення на його базі або музейної установи, або виставкової зали. Масштабна реконструкція торкнеться майже усієї центральної частини. На це піде не менше 10 років і кілька десятків мільйонів гривень. У міському бюджеті таких грошей немає, але чиновники розраховують на допомогу Євросоюзу. Катерина Сирокова, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал Інтер, Тернопіль.